На Миколаївщині збили 6 російських ударних безпілотників. Війська Російської Федерації завдали ударів по Очаківській громаді. Змушені зимувати в халабудах та літніх кухнях. Як живуть жителі зруйнованого російськими військовими Благодатного? Безкоштовне протезування. У Миколаєві діє міська програма з заміни колінних та кульшових суглобів. Подробиці – далі у випуску. У ніч проти 4 грудня сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили 6 російських безпілотників «Шахет-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Внаслідок збиття безпілотника уламками пошкоджено будівлю агропідприємства та лінію електропередач у Баштанському районі. Загиблих та поранених немає. Також 4 грудня о 58-й на 1-шу, 3 грудня о 16-й годині 1 хвилину та 16:12 армія Російської Федерації завдала артилерійських ударів по місту Очаків та акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися, повідомили у військовій адміністрації. У збудованій власноруч халабуді проживає з дружиною Володимир. Говорить, в ній тепло та є все необхідне, тому тут зимуватимуть. Буржуйку розтопили, все, і нам з вечора розтопили, до утра утром розтопили, і до вечора і хватить. Як мороз, то трошки чаще топимо, а як так, то один раз на сутки. Нам не треба багато, нам треба градусів 15-16, нам хватить отак. Ми як на дворі поспали дві ночі, як замерзли, і це ми за день її збудували. Ми під відкритим небом тут спали, розчищали, а потім похолоднішало здорово, і ми за день зробили її, і все, ми вже в теплі були. Гараж у мене не згорівший був тут, і це, вважайте, весь матеріал із його. Із гаража з того забрав, балки, все. Я перезимую в цьому, я не переживаю. Поруч з халабудою – будинок Володимира. Чоловік говорить, через прильоти ворожих снарядів згоріло 90% будівлі. Ой, та тут, якщо так крупні, то прильотів 10 на моїй території, а так, мабуть, 25-30 було тих маленьких. І воно ще ракети тирчать ніяк, не можуть хлопці приїхати повикапувати. Зимуватиме в селі Благодатне поруч зі своїм розбитим будинком і місцева жителька Світлана. Волонтери з Америки построїли нам літню кухню, щоб ми могли перезимувати тут. А в кухні нема нічого, ну дали нам розкладушки, їсти варити немає на чому і немає в чому. Одіяла там такі легенькі нам дали зимових. Ми живемо у нашому селі теж жінка, але в неї в літній кухні хоч трошки щось залишилося. Якась посуда, там ці дивани, то ми ночуємо там у неї. Тут прямо під будинком був прильот. Тут ще витягували хвостовик. І там десь я теж під самим вікном теж хвостовики витягували. Там під воротами, воно, бачите, ворота пробиті, там снаряд лежав. В літній кухні жінка поставила буржуйку. Говорить, за допомогою неї і грітиметься взимку. Ми в селі постійно. Тут розтопили, натопили, щоб воно стіни обігрівалися. Я не знаю, тут повинні ще хлопці щикатурить. Ну, воно, бачите, ось стіни мокрі, їх треба висушити. А постійно йде дощ, вони не сохнуть. Треба газова плита, треба холодильник. Оце ми забрали холодильник, щоб туди, оце, що нам дають гуманітарку продукти, лежить холодильник. То мишей повно, миші по головам ходять. Що не поставиш, вони все з'їдають. То мусимо десь його щось сховати, щоб хоч якась крупа. Станом на 1 грудня до Благодатного повернулося 23 людини, розповіла Раїса Шульга, староста партизанського старостату. Житловий фонд села зруйнований на 100%. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. У Баштанському районі в результаті обстрілів з боку армії Російської Федерації зруйновано більше 4800 об'єктів приватної власності. Про це під час брифінгу повідомив Владислав Дмитрів, начальник Баштанської районної військової адміністрації. На відшкодування збитків за програмою є відновлення. Заявку подали всього 834 домогосподарства.
У деокупованих населених пунктах люди стикаються з проблемою відсутності документів на право власності, розповів чиновник. Сьогодні зареєстровано 834 заяви, на яких 526 заяв вже відпрацьовано, і з позитивним вирішенням 433 домогосподарства, які отримали вже грошову допомогу в розмірі 38 мільйонів гривень. Місцева програма «Турбота», яка сьогодні передбачена, наприклад, вибору Березнівацької ТГ, для того, щоб сьогодні саме Березнівацька ТГ перебувала на зоні, на межі зіткнення, це напрямок річки Інгулець, Давидовброд, де є населені пункти, де сьогодні зруйновано майже 94% приватного сектора. Саме ними прийнята ця програма, виділено 500 тисяч гривень на поновлення документів саме людям, а там, кого їх не було взагалі, то і знавиділення цих документів. Операційне втручання біля до одної години. Западина кульшового суглобу встановлюється, ніжка стегнова і по розміру голівка ендопротезу. Зашивається первинним натягом і хворий вже другого дня ходить. Головний експерт Миколаєва напрямку травматологія та ортопедія Юрій Шуткін говорить, що 376 містян перебувають у черзі на безкоштовне протезування колінних і кульшових суглобів. Це деформуючі артрози, коксартрози, переломи шиєк, стегна, різноманітні захворювання, дисплазії, кісти, ну і прочі захворювання цих суглобів. Штучні суглоби, що встановлюють за міською програмою, вироблені американською компанією. Юрій Шуткін говорить, що вони здатні прослужити 20 років і більше, в залежності від щільності кісткової тканини. Зинаїда Омарова розповідає, що операцію її зробили тиждень тому. Перші три дні не підводилась, а потім знову почала ходити. Та за бідер сустав у мене повреждений від роботи, де я працювала раніше. Вона дала мені на це, на ногу. Вот. И вот это 6 лет или 7 лет. 7 лет я мучилась ногой. Вот это мне выделили бесплатно, как инвалид второй группы. Вот сустав. Галина Обєхова каже, довго не наважувалась на операцію, побоювалася. Тепер жалкує про це. У мене колінні сустави зовсім розпалися, і однієї ноги, і другої. Ну, більше у мене правої ноги. Правая нога у мене була взагалі, можна сказати, восьмерка или колесом. Значит, меня прооперировали. Значит, три дня назад прооперировали, ножку мне выровняли. Болели. Вот. Артроз, артроз. Я все думала, та, на мій вік хвате. А воно вийшло, що не хватило. Марина Вербицька розповідає, що обидва її кульшові суглоби потребували заміни. Один встановили перед початком повномасштабної війни. Тепер, коли програма відновлена, зробили і другу операцію. Слабкість трошки, волнення ще є. Бо я приїхала сюди на кистелях і ще й з підтримкою. Сама не змогла. Вот. Юрій Петрович скаже, буде ходити. Було таке нехороше діло. Я з горки з велосипеда полетів, ножки вот так в розтяжку, і у мене от ці треснули. Перше время було нормально, а потім з кожним годом хуже, хуже. Олександр каже, спочатку замінили лівий кульшовий суглоб, пізніше планують встановити і правий. Перший день мене не трогали, на другий день доктор встає і говорить, ти чудиш, а ну пішли гуляти. Юрій Шуткін розповів, що в рамках міської програми цього року трьом миколаївським лікарням виділили по 2 мільйони гривень на закупівлю протезів. Вже встановлено 34 штучні суглоби. Для того, щоб стати до черги, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який дасть направлення до травматолога. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Спочатку діти накладають турнікет собі на верхню кінцівку, потім на іншу сторону. Далі зупиняють умовну критичну кровотечу на своїх ногах. Учасників ділять на пари. Один поранений, один має йому допомогти. Для створення більш реальних умов, ті, хто надають допомогу, мають кілька разів присісти, пообертатися в один бік, потім в іншу сторону. І вже після підходити до напарника. Пари помінялися ролями. Алгоритм сталий.
На гумовій глибокій рані учасникам показують, що таке тампонада. 16-річний Сергій першим намагається зупинити штучну кров. Це боляче. Це так боляче. Ну, я думаю, що це дуже корисно, тому що для собственної безпеки і для навколишньої безпеки. Тому що в наш час це дуже важливо, коли триває війна. І навіть у гражданському житті це дуже важливо для того, щоб надати допомогу якійсь людині. Наступний етап. За легендою, в пораненого дві критичні кровотечі. Одну з них можна зупинити турнікетом, іншу – прямим тиском на рану з подальшим тампонуванням. Давай, вік учасників від 13 до 16 років. Їх семеро. Я вважаю, що так, це необхідно. На тренінгах я не була, але була на підготовчих таких завданнях, змаганнях для цього. Сьогодні ми зупиняли кров, кровотечу на лажовому животи. Турнікети, зупиняли кров, відкрили кран. В курс входять навички допомоги при гіпотермії, контролю кровотеч, порушення дихання тощо. Все те, що може знадобитись в екстреній ситуації, говорить керівниця Миколаївського навчально-тренувального центру тактичної медицини «Колесо» Зоя Філіпова. Нас запрошують до шкіл, нас запрошують до ліцеїв, ну, взагалі до навчальних закладів, і учні приїздять сюди до нас. Який фідбек? Головне, що в них горять очі, вони хочуть навчатися. І це дуже видно, коли цікаво, коли дітям цікаво, коли це цікаво дорослим. Взагалі, наші діти вимушені трохи зарано дорослішати. Тренінг тривав 6 годин. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.